Мы, Ваше Высокопреосвященство, чекаємо Томасу, чекаємо рішення нашої Матері Церкви, чекаємо рішення Синоду. Ми дуже дякуємо за твердість, яку демонструє Його Всесвятість зараз по відношенню до України з боку Матері Церкви. Ми впевнені в тому, що зараз це рішення має бути прийнято, причому в суворій відповідності до канонічних норм, адже Його Всесвятість відомий ще як великий фахівець саме в галузі канонічного права східних церков і знає це право краще за багатьох інших. Від імені Його Всесвятості ми сьогодні в Україні. At the Patriarchate, and I have a great pleasure to hand you the message of His Holiness. З великою приємністю я передаю вам послання від Його Всесвятості. Є очевидно, що Велика Свята Мати Церква Христова, маючи велику опіку і піклування про свою любиму дочку Митрополію Київську, завжди діяла для її духовної користі і розвитку та захисту ідентичності українського народу. Визнаючи високу відповідальність Першопрестольної Константинопольської церкви, яка ніколи не переставала і не змірялася перед незаконними і неканонічними ситуаціями, які потрясали природне функціонування православної церкви. І всі свої відповідальні часи вона взяла на себе ініціативу відновити єдність православних віруючих України з кінцевою ціллю дарувати Українській церкві автокефалію.